Росія не відмовляється від намірів зробити прорив величезний. Тому зараз найбільші зусилля якраз і кинуті в нашому напрямку. Найбільші запеклі бої на підступах до Сєвєродонецька – це Воєводівка. В Рубіжному це вже стандартна, на жаль, для нас ситуація. І дуже важка ситуація в Попасні. Бої вже давно йдуть в місті, все розбомблено і надалі скидають бомби, ракетами обстрілюють. Тому вони потрохи-потрохи заходять все глибше і глибше, але заходять вже на розвалене, на жаль, місто. Ну, чекаємо підкріплення, сподіваємось, що найближчим часом все ж таки повибиваємо їх відусюди. Намагаються іноді форсувати річку за допомогою БМП. Вони просто беруть там по, я не знаю, по 7, по 10 людей зверху на броню, а вони, ця техніка, вона вміє плавати. І вони перепливають з одного берега на інший і намагаються висадити десант. І потім отак декілька разів, і в них буде на одному боці, який потрібен, і декілька десятків людей можуть до роти, ну і плюс ще і техніка на підтримку. Але наші військові це бачать, і як понтони, так і людей з технікою трохи запускають, вони заходять трішечки вглуб і їх потім знищують на місці. Сєвєродонецьк обстрілюють більше, і градами, і артилерією. Лікарні працюють. Ми, розуміючи, що електрика вже розбита вщент, і в будь-який момент ми не зможемо вже відновити електрику, то повіддавали всім, кому тільки можливо, генератори, пальне, запаслися автомобілями швидкої допомоги. Вони хочуть Сєвєродонецьк захопити, це зрозуміло. Та й Лисичанськ відрізати повністю. По великому рахунку, якщо з Попасної дійдуть до траси на Бахмут, то Луганська область буде відрізана, на жаль. Тобто це їх мета, тому що вони розуміють, що тоді важко буде доставляти боєкомплекти, людей. Ну, але я сподіваюся, що не вийде в них нічого, тому що, ну, в нас так само є підкріплення, надходить нове озброєння. Поступає, так. Ну, дивіться, коли будуть його застосовувати, це вирішує тільки командування наших Збройних сил. Але ми, ну, бачимо результати іноді і розуміємо, що те, що до нас надходить, воно реально може змінити хід взагалі от зараз оцих бойових дій тут в нас на Донбасі. Евакуація в нас не зупиняється. От в нас кожного дня ми вивозимо людей, хоча, на жаль, все менше і менше людей хоче виїжджати. Тобто залишились самі такі вперті, які вважають, що десь або їх мине повністю там артилерія, ракети, або вважають, що вони тут народились, вони тут і помруть, тому вони і залишаться тут до останнього. Виїжджають, але буквально декілька десятків людей, не більше, на жаль.